За час війни на сході України загинуло майже 2700 армійців, серед них 38 військових медиків. За мирного часу такої спеціальності навчали лише в одній академії. В медичних вишах військові кафедри ліквідували 11 років тому, відновили 2015-го. Де і як готують офіцерів медичної служби, розкаже Олександра Башкатова. У нас є провідник, щоб вона була трошки жвавіше, і ставимо, заводимо її в трахею. Так проходять лікарську практику на першому курсі військово-медичної академії. Це єдиний виш, де після закінчення медінституту та військової кафедри готують уже кадрових офіцерів. Серед слухачів і Василь, каже, після навчання вирушить на схід. Зважаючи потім на те, що відбулося в Україні, це все підсилювало мої бажання і допомогло мені поступити. Матеріал так. Він відрізняється, тут, звичайно, набагато поглибленіше. Ми це все вивчаємо. Там нам дали базу, тут же нам цю базу поглиблюють. Згідно із замовленням Міноборони, в медичних вишах України військову кафедру проходять 1500 студентів. І тільки 150 з них вступають до академії. Інші ж залишаються у резерві та можуть працювати цивільними лікарями. До 2014 року у нас навіть конкурсу не було, а от починаючи з 2014 року у нас навіть конкурс близько 2 чоловік на місце. І зараз ми набираємо від 3 до 4 груп лікарів-анестезіологів, і потреба в них ще є. Останні 10 років тут вчилися за радянськими книжками, нині ж змінюють програму кожні півроку. Наші і слухачі, і викладачі постійно перебувають в зоні АТО, і це досвід постійно змінюється. Якщо з'явиться щось нове, ми його теж враховуємо. Навчальні програми постійно переглядаються, фактично кожні півроку. Столичний військовий клінічний госпіталь – нині основна база академії. Сюди останні 3 роки привозять бійців зі Сходу, тож слухачі вчаться вже на реальних бойових травмах. Тут, зізнаються, з початком війни самим довелося згадувати польову медицину. Довелося згадати військову польову хірургію. Ми також, ті, хто воювали в Афганістані, вже не служать. Вже вони пенсіонери. Вони останні, хто бачили вогнепальні рани. Масово бачили вогнепальні рани. А тепер ми можемо свій досвід передавати, тому що ми вже їх багато побачили. За потреби інтерні відправляють на практику в будь-який інший військовий госпіталь. Крім того, з 2016-го слухачі другого курсу їдуть ще й до мобільних госпіталів на схід. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, навчитися можна лише в реальних умовах. У нас знову є дефіцит кадрів медичних і з підготовкою власних кадрів для медицини і військової медицини. У нас ще є значні проблеми, і це спільно з Міноборони потрібно вирішати і підвищувати престиж медичного працівника і медичного працівника власне Збройних сил України. За 3 роки війни допомогу пораненим на фронті надали понад 3,5 тисячі військових лікарів. Олександра Башкатова, Володимир Вістяка. Новини на Першому.